19 грудня у нас привітає Святий Миколай, благословить усіх містян, гостей нашого міста. І з 20-го запрацює його гостина, яка працюватиме з 20 грудня по 14 січня, з 17 по 19 годину. Ну і цьогоріч по гостині є зміна. Миколай уже поспішає до нас, і він приготував для найменших хмельничан цікаві подарунки, які будуть їх розвивати. Це різноманітні різновікові книжечки.